Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Сказав Господь юдеям, які до Нього прийшли: «Якби Бог був Отець ваш, ви б мене любили, бо я від Бога вийшов і прийшов. Не від себе самого прийшов я, але Він послав мене. Чому ви не розумієте моєї мови? Бо ви не можете слухати мого слова. Диявол ваш батько, і ви хочете чинити волю батька вашого. Він був душогубець від початку і не тримався правди, бо правди нема в ньому. Коли говорить брехню, зі свого говорить, бо він брехун і брехні батько. Мені, що правду кажу вам, ви не віруєте. Хто з вас може обвинуватити мене у гріхі? Чого, отже, коли кажу вам правду, ви мені не вірите? Хто від Бога слухає слова Божі? Ви тому не слухаєте, що ви не від Бога. Озвалися юдеї і сказали йому: «Хіба не добре кажемо, що ти самарянин і біса маєш?» Відповів Ісус: «Я не маю біса, але шаную Отця мого, ви ж зневажаєте мене. Я не шукаю слави для себе, є хто шукає і судить. Істину, істину кажу вам, хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерти». У сьогоднішньому Євангелії знову, на відміну від вчорашнього, де Ісус має успіх у Самарії, проголошує слово, приймають самаряни, вірують не тільки на свідчення самарянки, тобто на її особисту зустріч з Ісусом, але також на свідчення і саме особисте, тобто особисту їхню зустріч, маємо знову розповідь про зустріч Ісуса із юдеями, з тими, хто є віруючий. І чуємо в цьому справді твердому порівнянні до диявола, а слово «диявол» з грецької мови означає «той, хто ділить», тобто той, хто ділить свідомість, той, хто ділить нашу ментальність, той, хто не дозволяє нам побачити цілості, той, хто розриває цілісність. Показує Ісус, як дуже є розділена віра їхніх сучасників, як вони є іншими від Авраама, де для Авраама все було знаком. Кожен, хто проходив, був знаком Божого благовоління, Божої опіки, Божої турботи, на відміну для його сучасників, які в кожному бачили, або в Ісусі, бачили загрозу, бачили поділ, не бачили того, хто служить Отцеві, тобто не вслухалися в Його слова, не задавали собі слушного запитання, ким Він є. Чуємо також сьогодні ще інше слово, в якому Ісус говорить, розповідаючи також про себе, що не є тим, хто шукає для себе слави. Тобто не шукає для себе якогось особливого визнання, особливого почитання, але шукає усіх, тобто кожного, для того, щоб прибрати для Отця, для того, щоб привести до Отця, не шукає своєї слави. Бо є той, хто його прославить. Власне, час Воскресіння є в церкві нічим іншим, як великою піснею похвальною до прославленого Господа, воскреслого Господа. І в який спосіб Ісус каже, що ми залишаємося Його тільки тоді, коли зберігаємо Його Слово в нашому серці. А зберігати Його Слово означає уже воскреснути, уже бути біля воскреслого і разом з воскреслим. Господи Ісусе, дай нам благодать смирення, щоб ми могли з вдячністю приймати кожний день. Дай нам смирення, яке з увагою навчить нас приглядатися до нашого життя, вслуховуватися в Твоє Слово, ним надихатися. Дай нам благодаті смирення, щоб ми могли, приходячи до Тебе,
бути одним цілим із Тобою, а не бути розділеними в наших думках, в наших поглядах. Допоможи нам, Господи, любити Тебе усім серцем, всією душею, всією силою і всією думкою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.